Збираю вантажне відділення, відмірюю вантаж та дивуюсь щілинам. Вітаю, друзі! Відео про цю модель багато з вас чекають вже вдосталь часу. Сьогодні радий презентувати першу частину сюжету про велику мрію. Коробка ледве влазить у об'єктив камери, що відразу натякає на великі розміри моделі. В комплекті багато литників білого кольору, запакованих в окремі пакети. Набор має елементи грузового відділення, що дозволить зробити модель з піднятим носом. Товста інструкція та один великий лист яскравих декалей. Тепер більш детально про інструкцію. Комплект дозволяє зібрати модель у 4 варіаціях – у повітрі, статична модель на шасі, з піднятим носом та варіант з нахиленим фюзеляжем для завантаження. Через цю особливість інструкція місцями перевантажена зображеннями та позначками. В іншому – все кольорове та приємне для ока. Для цієї моделі український виробник Metallic Details випустив великий набір деталювання, який містить добре опрацьовані колеса з чітким протектором, оптичники двигуна, які доповнять деталі світлотравлення, та дрібні антенки. У комплекті відразу йдуть маски для фарбування колес та кабіни пілотів. А тепер найцікавіше – фототравлення. Воно якісне, дрібне та його вкрай багато. Тут є лопаті двигунів, дворники, малі антенки та повний комплект деталей для доопрацювання відділу шасі. Відео буде насиченим золотими деталями. Ну, тепер можна і позбирати модель. За інструкцією все починається з вантажного відділення. Я буду збирати модель з закритим носом, тому всередині нічого не фарбую.
Кабіна пілотів йде однією деталлю. Скло кабіни маленьке, крізь нього особливо нічого не побачиш, тому просто фарбую кабіну без доопрацювань. Мрією керує 6 членів екіпажу, 4 з яких сидять в ряд спина до спини. Коли я писав сюжет до відео, дізнався, що Мрія на другому ярусі, окрім кабіни пілотів, має пасажирський відділ, розрахований на 70 чоловік. Там є і кухня, і кімнати для відпочинку, з ліжками, сидіннями та навіть окремі кімнати для пілотів. Це була для мене максимальна несподіванка. Що ще цікавого, вхід на цю секцію здійснюється з хвостової негерметичної частини літака. Ось так кабіна розташована прямо над вантажним відділенням. Друзі, хочу звернути вашу увагу на магазин Box24. Асортимент магазину налічує багато унікальних моделей. Є навіть набори «Прозоряні війни» та «Космос». Але найцікавіше у відділу з моделями автомобілів. Їх тут нереальна кількість. Японська класика, і німці, і сімейні, і спортивні. Цілих 60 сторінок. І це ще не все. У автомаркеті додатково можна придбати комплект колес та прокачати свого бричана. Цей магазин налічує майже увесь асортимент німецької фірми Revell. Переходьте за посиланням та ознайомтесь з наявними моделями. А за промокодом BABAKIN до 31 липня 2023 року отримайте знижку 10% на всі моделі виробництва Revell. Посилання залишив у закріпленому коментарі. За інструкцією далі треба вклеїти відділення шасі. Але краще це зробити після того, як приклею половинку фюзеляжу, бо невідомо, як воно там буде стикуватися. Тепер можна із фототравленням трохи погратися. Під крилом наявні решітки, які дзеркально розташовані на обох сторонах фюзеляжа. Товщина фототравлення мінімальна, тому можна не заморачуватися з підготовкою посадочних місць, а просто приклеїти їх поверх пластика. Головне не забути придати їм форми фюзеляжа. Дрібничка, а вже цікавіше виглядає. Тепер можна поклеїти маленькі ілюмінатори з прозорого пластика. По фюзеляжу таких отворів достатня кількість. Вони якраз входять до пасажирської секції літака. Відповідно до варіації моделі з зачиненим носом, треба вклеїти якусь непонятну деталь та навантажити носову частину грузиком вагою 20 грамів. Аби не створювати зайве навантаження на стойки шасі, відрізаю свинець згідно до ваги, вказаної в інструкції. У Мрії хвостова частина довга та важка, тому треба обов'язково навантажити передню частину, бо сяде на хвіст. Клеїти таку величезну модель зі складною геометрією та розташуванням деталей не зовсім легко. Роблю це поступово та повільно, контролюючи позиції деталей та нанесення клею.
Деталі стикуються відносно добре, але без шпаклівки ніяк не обійтися. За рахунок силових елементів конструкція стає монолітно міцною. Встановивши нижню панель, з'явився сюрприз у вигляді афігеть яких щілин. Тут все добре стикується, а тут уно що? Це що таке? Коротше, заважають ось ці незрозумілі деталі. По інструкції я все правильно зробив. Непонятно. Нічого не залишається, як видаляти їх бормашиною, бо клею я не шкодував. Ну, тепер схоже на правду. Все логічно стикується. Що то за деталі, досі не розумію. Будете клеїти мрію, зверніть на них увагу. І не робіть, як я. Все нормік, продовжую роботу. Друзі, дякую вам за каву. Та велика дяка моїм спонсорам. У закріпленому коментарі залишив посилання, аби пригостити мене кавою та підтримати розвиток каналу. Дякую. Тепер про стиковку носової частини. В районі кабіни вона має помітні щілини, а на пузі навпаки вузька, так що утворюється видима сходинка. Але все це дрібниці. Якщо подивитися на стиковку біля шасі, тут щілина у міліметр. Звідки вона взялася, не можу зрозуміти, бо як можна поклеїти паралельні деталі так, щоб утворився такий перекос? Як варіант, корпус поклеївся з перекрутом, ну типу як свердло. Але ж тут все ідеально стикується, без жодних щілин. Що кабіна, що центроплан, що хвостова частина. Незрозуміло. Я не кажу, що це кривий набор. Скоріше за все, я щось криво наклеїв. Але ви самі бачите, всюди нормально, а тут таке діло вилізло. Ну, то таке. Обріжу, і все стане як треба. Раніше я активно використовував рідку шпаклівку. Вона глибоко заповнює щілини, легко наноситься та добре оброблюється. Але з часом на готових моделях я почав помічати, що десь через місяць ця шпаклівка дає усадку. Ледве помітно, але, блін, усадку. Це не ок. Тому повертаюся до звичайної шпаклівки від Tamiya. В мене вона трохи старенька, але жива. Хто працював з цією шпаклівкою, знає, що сохне вона швидше за секунду. Щоб зробити її більш піддатливою, пом'якшую модельним клеєм. Так вона краще в'їдається у пластик та сохне трохи повільніше, що дає змогу більш якісно нанести її на поверхню. В мене цей процес завжди отакий, на тяп-ляп. Можливо, є техніка більш гарного нанесення шпаклівки, про яку я не знаю. Поділіться у коментарях своїм досвідом. Тепер шпаклівку треба просушити протягом кількох діб. За цей час у щілинах вона дасть усадку, після чого буде повторне нанесення шпаклівки та обробка. Тому, аби не втрачати час, залишаю модель сохнути, а сам пішов монтувати цей сюжет. Дякую всім за перегляд та інтерес до мого контенту. До зустрічі, друзі!